Російські війська двічі завдали ударів по акваторії та береговій смузі Очаківської громади. Загиблих та поранених внаслідок обстрілу немає. Вікна, двері, дахи, стіни, господарчі споруди, паркани – все зруйновано. Жителі сіл Лимани та Лупареве відновлюють будинки після російських обстрілів. На Миколаївщині слюсарі переобладнують цивільні автівки в багі для військових. Російські війська протягом 19 січня двічі завдали ударів по акваторії та береговій смузі Очаківської громади. Загиблих та поранених внаслідок обстрілу немає. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. Вибухи в громаді прозвучали орієнтовно о 8:07 та 13:00. Гатили по Очаківщині російські війська з артилерійських систем. Нарешті території Миколаївщини, в тому числі й обласному центрі, доба минула відносно. Спокійно. Російські війська продовжують обстрілювати прибережні Очаківську та Куцурубську громади Миколаївщини з території тимчасово окупованого Кінбурнського півострова. Для ударів по цивільних населених пунктах застосовують реактивні системи залпового вогню, які підтягують суходолом з лівого берега Херсонщини. Про це розповіла керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Ворог намагається знов-таки з незрозумілою впертістю підтягувати туди сили для того, щоб продовжувати обстрілювати мирні населені пункти і руйнувати портову інфраструктуру Очаківщини. Ми продовжуємо методично працювати. Нагадуємо, що намагаємось тримати потужний вогневий контроль над цією ділянкою місцевості, але говорити про абсолютне видворення ворога ще зарано, оскільки вони мають туди коридор суходолом, з якого можуть підтягувати з лівобережної ще не деокупованої території Херсонщини додаткові сили. На зазвичай багатолюдних вулицях в Очакові нині важко знайти місцевих після 12-ї години. В цей час люди йдуть до укриттів переховуватись від можливих обстрілів. До этого как бы так. Сейчас люди просят везде по всему городу. А хватает нам материала? Как бы да, власти выдают, как бы поэтому хватает. Допустим, сегодня сделали, буквально за час мы сделали одну квартиру. Тут и вот в этом подъезде вторую. Ну, пару часов две квартиры мы сделали. Поэтому как бы было бы с чего делать просто и все. Как бы. Если есть материал, то ну, инструмент есть, все есть, можно работать. По 20 часов сидит одна. Сейчас я ее вот накормлю, оставлю, укутаю и пойду в подвал на ночь. Все, в подвале теплее. Хоть и без отопления, но теплее. Нас п'ятиэтажку всю розбило з тої сторони від кладбища. Повністю. Люди отако все гуляє. А хто виїхав, то не може приїхати, грошей немає. Ну, у нас підвал є, але я не в состоянии часто бігати туди. То піду, потім думаю, та ладно, вже що буде, то буде. Бо я вже не в состоянии. Ховалися в підвал, а потім якось. Между стен, прихожей, между, как говорится, между двух стен, ночью особенно, сидимо-то и все, пока тревога кончится. Светло выключили. С надеждой на то, что нас пронесет. Воно стріляє, то кругом страшно, дуже страшно. Тому що пуля мішень не вибирає. Ми трошки ще тут якось держимося. Пуля мішень не вибирає, ти не знаєш, откуда вона прилетить і куди вона впаде. Жити-то хочеться.
це було у квітні. От. Коли я прийшов після роботи додому, тут були два прильоти. От такі руйнування. Тут металочерепиця вся була закручена. От я обрізав і шифер поставив. Тут гараж був відкритий наполовину, теж перекрили його. Ну, ви бачите, забор теж. Вікна, всі вікна повилітали. Всі. Зараз ми їх робимо, вікна. Тут на кухні ми живемо, тому що в хаті потолки попадали, неможливо жити. Тут була така кладовка, все теж, всі речі. Ну, така простенька, ну, вона була нова. Дуже зрозуміло все тут. Тут вже ми, стіна була вибита, вже замурували стіну. Потолки шпаклювали, тут гіпсокартоном, тут шпаклювали в одній кімнаті. Обої ж нові, все обрівнили, люстри, все попадало, все розбилось. Та, це не передасть. Вчора з Петровичем ремонтували, вигинали ці двері. І так, ну, пішов, куди ж купити? Ні, так, пішли. Значить, ну, тут світу немає, обірвало все отут. Дерети. Ну, видно, Йосипич, видно, що це, да. Звичайно, ой-ой-ой-ой-ой. Тоді ж воно, як да. Прильот. Це був прильот, і вам... Я вже не кажу за мебель, то це був... Нічого нема. Це був... Стол і стекол, стекол такі хороші, столик, всі ці стекла повилітали. Навіть годинник зупинився на такому часі приблизно, як було тут, прильоти були після 12-ї. Да. Ну це тюлі, штори, все ж порозривало в пух і прах. Да. І багети підлітали. Селу Лухарево залишалося 260 днів під обстрілами Російської Федерації. І на сьогоднішній день в селі немає жодного непошкодженого будинка ні в одному, ні в другому. Як не дах розбитий, так вибите вікно, так пошкоджено 2-3 секції забору, але кожне домоволодіння має наслідки ворожих обстрілів. Але радує сьогодні мене те, що жителі повертаються в свої домівки. І як би не було, вони їх ліплять, як ті ластівки. Дивися за ними сльозами на очах. Над цією автівкою працювали кілька місяців. Днями її перегонять до місця виконання бойових задач. Коштувало таке переобладнання старої радянської автівки у високопрохідний військовий автомобіль понад 100 тисяч гривень. Зрізано все лише, машина максимально легка. Все, взагалі, саме по-простому, електроніки взагалі мінімум. Те, що максимум облегчає роботу, якби, і те, що менше чому відбувається. Обрізано, ну, якби 44 москвичну, ніхто не скаже, що це 44 москвичну. Плюс в чому, що в нього є кузов. Ті, що багато що робити, в них кузова, ну, немає. А ми строїмо з кузовом. Цей автомобіль переобладнали згідно потреб військового, який і надав автодонор. Пофарбували кількома кольорами. Щоб в тих умовах, де цю багі застосовуватимуть, вона була менш помітною. Зараз закладна під пулемет. Військові, то їм треба, щоб був під пулемет закладна. Ну, зробили, встановили закладну під пулемет. Розкраска теж така, як зимня-літня, всесезонка.
Розива кожу, що наріжаються шити, щоб вилучитися все. Це вже 12-й або 13-й автомобіль такого типу, зроблений в цій майстерні, розповідає Ігор, який тут за старшого. Триває переобладнання автівки донора в середньому 2-3 місяці. Залежить від наявності світла в майстерні, фінансів та призначення автомобіля. Чому на 41-му москвичі у нас є ще машини? Ну, длинна база, длинний кузов, і сюди класно влазять носилки з раненими в місті з медиком. Подняли ее, 15-я резина здоровая, дорожный просвет, как у Хаммера, наверное. Но скажу честно, то есть, вот эта машина, даже нам донора подарили, полуразобранного, но обошлась нам больше 100 тысяч. Я еще толком не считал, но точно больше 100 тысяч. На нулі такі автомобілі користуються попитом. Вони легкі, прості в обслуговуванні, на них можна встановити різні типи озброєння. Малопомітні для ворожих дронів, говорить Ігор. Тут переобладнують і легкові, і важкі автомобілі. Спочатку вони виглядають як металобрухт, потім, після зварювальних та слюсарних робіт, мають такий вигляд. Цей ВАЗ вже пофарбували. В кузові встановлять стопи та повороти, щоб військові могли безпечно курсувати міськими дорогами. Ще кілька тижнів і цю багі заберуть бійці Збройних сил України. Вони допомагають найбайдужі хлопці. Кое-що до військової підкидують. Кое-що заробляємо на грузовиках, свої гроші тратимо. Зараз тяжело. Раніше було трохи полегше, але грошей жутко не вистачає. Переобладнання обходиться у декілька тисяч доларів, в залежності від стану донора та типу переобладнання. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаївщина. Миколаївському комунальному підприємству «Миколаївводоканал» іноземні волонтери передали генератор, потужність якого дозволяє виробляти 1 мегаватт на годину. Генератор японського виробництва працює на дизелі, його вже встановили на одному з об'єктів «Миколаївводоканалу». Вартість обладнання близько 400 тисяч доларів, говорить очільник громадської організації «Ротарі-клуб Миколаїв» Артем Ващеленко. Дійсно, основні наші підприємства міста Миколаєва є дуже залежні від енергетики, від електричної енергії, зокрема. І сьогодні, отримавши мегаватний генератор від датських друзів, від роторі, від звичайних громадян, які розуміють наші проблеми, які розуміють наші виклики, які розуміють і підтримують героїзм українського народу. Це дуже потужна річ. І це незвичайний побутовий генератор. Для нього потрібна спеціальна підготовка. Наші комунальщики мають таку підготовку. Зараз піде наступний етап. Це введення в дію. Для міста Миколаєва це унікальний комплекс обладнання. Це генератор, дизель-генератор компанії Mitsubishi, це японське обладнання, потужністю 1 МВт. Його придбав ще раз Rotary Club Львів International. Вартість цього обладнання приблизно 400 тисяч доларів. Тому ще раз хотілося б сказати, що це можливо завдяки і міжнародній спільноті Rotary, нашому партнерству з колегами з Данії.